Працюємо для перемоги. Сьогодні Україна згуртована як ніколи. А український бізнес, попри небезпеку та ризики, працює для перемоги. Тож ми із вдячністю розповідаємо про це. Офтальмологи на захисті держави. Одна з найпотужніших медичних установ України, мережа клінік «Новий зір» перерахувала на рахунок ЗСУ 1 мільйон гривень. У березні особисто генеральний директор організував і забезпечив транспортування 3 вантажівок з медикаментами з Німеччини. За рахунок компанії було придбано декілька тепловізорів для територіальної оборони у місті Києві. Компанія перевезла свій персонал з Харкова і Сум, тож лікарі працюють зараз у клініках у місті Києві, Черкасах, Хмельницькому. У серпні «Новий зір» започаткував благодійний фонд «Побач перемогу», у який відраховується відсоток від усіх продажів у мережі клінік. А ще з 2014 року «Новий зір» надає безкоштовну допомогу захисникам України. Всього за ці роки мережею медичних центрів «Новий зір» було безкоштовно надано лікування на суму 1,5 мільйона гривень. Працюємо для перемоги. Якщо ваша компанія допомагає наблизити нашу перемогу, наша радіостанція із гордістю розкаже про це усій країні. Це наша вдячність за ваш внесок у перемогу.